Керівництво телеканалу «Інтер» на відріз відмовилося пред'являти поліцейським відео з камер відеонагляду. Будівля телеканалу «Інтер» була повністю з усіх боків утикана відеокамерами. І там неможливо було щось зробити без контролю з боку цієї системи відеонагляду. Однак, лише тільки через декілька годин після постанови слідчого ці сервери були видані. Однак, на жаль, досі ми не можемо запустити їх і передивити, що там було, тому що сервери виявилися пошкодженими. Зараз ми виявляємо, хто і навіщо пошкодив сервери, на яких зберігалися відеокадри з телеканалу «Інтер». Тому що досі не зрозуміло, хто саме вчинив підпал.